Ось такими подіями відзначився вівторок. Вже за мить не пропустіть новини спорту у викладі Руслана Свіріна. Я ж буду прощатися з вами, стежте за випусками СТН щодві години вже завтра. На добраніч і до зустрічі. Вітаю вас, шановні друзі! Національна чоловіча збірна України з баскетболу продовжує підготовку до кваліфікаційного турніру на Євробаскет. У міжнародній тенісній академії, що у Київській Пущі Водиці, хлопці провели вже перший мікроцикл. А на початку другого за тренуванням команди дозволили поспостерігати представникам засобів масової інформації. Під пильним оком теле- і фотокамер збірна України, розподілена на дві команди, проводила ігровий відрізок заняття. За ним збоку спостерігав лише Дмитро Глєбов, якому усе ще дошкуляє травма ноги. Усі інші активно відпрацьовували різні тактичні елементи нападу і агресивного захисту. Кошик нечасто приймав м'яча, що свідчить про надійність задньої лінії. Та наприкінці тренування хлопці таки дали волю снайперським якостям, обстрілюючи кільця під час кидкових вправ. У столиці збірна працюватиме до кінця липня, а потім вирушить на спаринги зі збірною Німеччини. Старт у кваліфікації Євробаскету 31 серпня домашнім матчем з болгарами. Всі ребята приїхали з желанням. Ви бачили поначалу, по кінцю тренування вони були концентровані, внимательні. И желание у них очень большое выступить за сборную Украины и показать хороший результат. Процесс тренировочный идет очень хорошо, все потихоньку втягиваются. Сейчас больше нас загружает физически, между тем комбинируя с тактическими занятиями. Збірна України з тенісу сьогодні отримала свого суперника у плей-офф світової групи Кубка Девіса. Наша команда потрапила до числа несіяних команд і за результатами жеребкування зустрінеться із японцями. Матчеву зустріч проти Японії українці проведуть на виїзді 16-18 серпня. Раніше один проти одного Україна і Японія не грали. Нагадаємо, це вже буде четверта спроба українських тенісистів пробитися до світової еліти. Головне, на думку капітана збірної України Михайла Філіми, зіграти найсильнішим складом. Проблема Кубка Девіса – це привлечення топових ігроків. Если разобрать Швейцарию, да, это очень сильная команда, но последние матчи были без Вавринки и без Федерера, поэтому это уже совершенно другая Швейцария. Поэтому вот так вот предугадать, какой будет состав, тяжело. И в каждой команде, и в Японии это то же самое. Есть топовые игроки, их нету. Так можно каждую сборную разобрать, их там самый сильный состав и самый слабый. И, соответственно, и у нас такая же ситуация. Будут ли наши игроки играть, дай бог, чтобы все были здоровы. Что ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.